Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук. Зараз я вам розповім дещо цікаве, тому що у мене ж не стандартний канал, я ж не популістичний, хоча я також радію, коли є підписки від вас, вподобайки, це надихає вам давати більше. Зараз я вам розповім глибинні знання, не такі з інтернету висмоктані, там, типу руноноутиз. Ставлю захисникам, які від того ще більше страждають, ось проходять кризи. А те, що є насправді. І одне з глибинних знань, яке зараз іде масово помилки, помилка, яка призводить до страждання людей, до великих проблем людей, до того, що люди робляться слабкими. Тому що, щоб виживати, щоб Україна вижила, вона повинна бути сильною. Не рабом, не безвільним, а бути сильними. Кожен з вас повинен сильним. Тобто, коли більшість сильна, люди будуть виживати. І зараз ми з вами проговоримо про співчування. Чому? Я вам зараз відкрию таку маленьку таємницю, що відаючі ніколи не співчувають нікому. Ніколи нікому не співчувають. Можливо, навіть якщо кажуть такі слова, то вони насправді не співчувають. Вони знають, як це блокувати, стримувати. От, наприклад, є дві людини. В одної стається горе. І ця людина буде мати енергії біди. Тобто, ну, умовно, будуть темні, брудні енергії. Інша людина здорова, енергетична. Вона щаслива, вона посміхається. Вона радісна, живе в гармонії з простором. Вона не в релігії, в неї тут боків немає ні по голові, ні по ногам. І вона щаслива. Тобто, звичайна релігійна людина, яка прирекла себе на страждання ритуалом хрещення, наприклад, і чи зробила якийсь вчинок, який призвів до порчі. Відуючі прекрасно розуміють, що добра і зла не існує, а кожна людина, кожен з нас отримує те, на що він заслуговує. Завжди кожен з нас отримує те, на що він заслуговує. Чи то смерть близьких, чи то хворобу, чи то ще щось. Ну, індивідуально я кожному можу пояснити причини якихось бід, що з людиною стається. Але ми зараз говоримо про слово «співчуваю», яке в більшості випадків приносить прокляття. Пояснюю, як це працює алгоритм. Коли в людини стається горе, звичайні люди, ну, вони просто не хочуть сприймати, це знову ж таки релігійне виховання для того, щоб люди самопорчу робили, щоб знищувались інші народи, які потім будуть окуповувати ті, хто нав'язує релігію, їхні землі. Що відбувається? Чому це виходить як самопорча? Коли людина каже, що я співчуваю, прокладається ось такий енергетичний канал. І, відповідно, тут відбувається процес 50 на 50%. Тут все є енергія, і на рівні фізично-матеріального тіла також енергія, як і на фізиці, перетікає. Відбувається, як на фізиці, закон сполучених посуд цих посудин. Згадуємо фізику в школі. Давайте цей малюночок відкладемо, що у нас відчувається. Тобто людина, кажучи, що я тобі співчуваю, чи вам співчуваю, вам, наприклад, якомусь роду, а тобі, то якійсь конкретній людині, тому що рід, ну, теж має певні якісь межі енергетичні. Що відбувається? Починає негативна енергія перетікати до іншої людини. Чому? Тому що слово «співчуваю» несе програмний код. Це спільно відчуваю, спільно переживаю. І відбувається таким чином, що в світлої позитивної людини енергія починає тікти сюди, і вони балансуються. Тобто 50 на 50%. 50 і позитивного, 50 негативного. Ви розумієте, що людина, кажучи співчуваю, просто підключається до цієї людини і натягується лайна. Натягується, і вона спільно переживає з цією людиною. Тобто, хороша людина з хати тільки сміття виносить. Відповідно, радістю ніхто не ділиться.
Щоб з нею спільно не переживали. Тому що коли людина ділиться радістю, в неї навпаки, те саме відбувається. Вона прокладає людині канал, розповідає про свою радість і віддає хорошу енергію. На ту кількість залежності, тут знову ж таки все індивідуально, від енергетики людини залежить, від кожного енергококона людини. Але більшість людей, навіть є певний тип людей, які спеціально намагаються викликати оце співчуття у інших. Для чого вони це роблять? Це свідомо роблять деякі відуючі, всякі чорнушники. Зазвичай це люди в релігії християнства, тобто вони як прокляття хрещення мають, тому вони всім жаліються. От них, вони не розуміють того, що підписавши контракт страждань, тобто вони змушені страждати, там бути безплідними, дітей в жертву, чоловіків в жертву приносити, тобто які, і війна це причина, тому що згідно контракту, відповідно, вони повинні гинути, в Богу Яхве приносити в жертву. В них постійно страждання. І вони цими стражданнями намагаються от таким чином, часто навіть підсвідомо скинути на когось. Тобто, коли людина, щоб їй співчували. Щоб людина співчувала. Співчуваючи цій людині, вони скидають оце лайно. Оце коли в них 100% чорноти, вони половину намагаються скинути комусь. Все вони не скинуть, тому що це тільки відуючий може зняти якесь лайно і свідомо перекинути. Він навіть без співчуття може це кожному зробити. Просто зробить справедливо, буде це відкат, зробить порчу. Просто незаслужено скине, буде порча, скажімо так, ось це різниця. Тому співчувати не можна. І відуючі насправді не співчувають ніколи, тому що кожен отримує те, на що заслуговує. Так само ця Україна зараз отримує війну і жертвопринесення, тому що вона на це заслуговує. Більшість прописує майбутнє, більшість, наприклад, хрещених, більшість страждальців. І зараз навіть на енергетичному рівні люди інших країн відчувають захист, вони не хочуть співчувати, тому що підсвідомо людина відчуває, що співчувати не можна. Коли вона співчуває, вона спільно відчуває цю біль. Навіщо вам відчувати біль? І, наприклад, чому зі мною люблять мої друзі спілкуватися, тому що кажуть, ти особлива людина, ти коли там вітаєшся, ти кажеш, о, привіт, там, що в тебе хорошого? Тобто, це викликає в них посмішку, і вони навіть у кого там, в мене також різні люди є, то вони автоматично задумуються про що в них хорошого, і це задає ритм, тобто я викликаю, щоб у цих, в червоному полі, в позитивних енергіях спілкуватися. Розумієте? От. А більшість людей, особливо це, ви можете звернути увагу на хрестанутих, тих, хто забитих релігій, вони постійно жаліються. Вони хочуть, щоб їх пожаліли, їм, щоб хтось сказав співчуваю. Але коли ви кажете співчуваю, то це біда. Тобто це виходить, ви спільно співчуваєте з лайном. Якщо людина ділиться хорошим, то тоді так, спільно співчувати можна. Тоді людина своє хороше віддасть вам, і ви будете з нею спільно переживати ці почуття, ці енергії. Якщо люди постійно в кризі, їм біда, вони просто хочуть таким, це метод очищення. Очищення оцих людей порчених. Вони хочуть, щоб їм співчували. Щоб спільно, добровільно якась людина забрала лайно. При цьому оцій порченій людині нічого не буде, тому що коли людина каже, я вам співчуваю, вона добровільно сама прокладає. Тобто канал, ініціатор іде тут. Тобто, коли каже, що я співчуваю, ця людина прокладає сама плюсова, прокладає канал до порченої людини. І, відповідно, ця людина по законам творця, оскільки це свобода волі, добровільний вибір, має право скинути лайно. Я ж кажу, більшість це навіть несвідомо роблять, особливо ж ці хрещені, хто там забитий, хто постійно в бідах, проблемах, вони таке роблять. І від таких людей просто я своє коло обмежив, я з них при зустрічі починаю насміхатися, просто, навіть там певні знайомі, які з певних причин там раз в рік доводиться спілкуватись, то просто я їх починаю їм розповідати причину, чому з ними це сталося, їх це коробить, і вони розуміють, що вони не можуть викликати цей канал, вони просто тікають, їх просто коробить від мене, тому що порчених людей вони не витримують, в них не виходить потягнути з мене позитивну енергію, ніяк. От. Але якщо ви в когось викочите співчуття і скинете комусь негатив, то вам за це абсолютно нічого не буде. Тому що людина добровільно з вами підключається до вас, закидає дроти, конектиться, іде підключення, і вона віддає свою хорошу вам енергію. Негатив собі
Ви зливаєте, вона забирає. Це добровільний такий метод. Ну, хитрощі, хитрощі. Це бачите, з глибинних знань. Більше підписок, більше вподобайок, більше поширень. Розгорнутих коментарів. Буду більше цікавих речей вам розповідати. Як побудований світ. Тому що, знову ж таки, кожен отримає те, на що заслуговує. Свідомо він діє чи не свідомо. Ну, це нікого не цікавить. Творця, умовно, не цікавить. Тобто, сам простір. Простір є творець. Тому... Хочете знати базові якісь механіки, закони, або приходьте до мене на курс, і там я вам за кошти, тобто взаємну обмін ви мені даєте гроші, я вам даю знання, і ми балансуємо. Або коментуйте, подобайте, поширюйте, буде вам багато чого цікаво. Ви зрозумієте, чому відуючі не співчувають, чому я нікому не співчуваю. Ну, коли просто потрібно колись близькій людині допомогти, я таких слів не кажу. Я просто роблю певну роботу енергетичну і підключаю її не від себе, а від простору певні види енергії. Як це зробити, знову ж таки, таке я вже публічно розповідати не буду. Ось, в такому плані. Тому слава Україні, смерть ворогам. І кожен повинен дбати про себе. Кожен повинен бути отаким. А на отаких не зважати. Кожен заслуговує сам. На порчі, на те, що там... Людина, наприклад, в когось щось вкрала, а потім каже, що в неї там крадники роблять. Так вона ж порушила закони гармонії, наприклад. Ну, люди повинні самі собі шукати причину і працювати над собою. А хто позитивний, успішний, той таким і буде. Співчувати не можна, це спільно відчувати. Відчувайте хороше, навіщо вам лайно відчувати? Спілкуйтеся з позитивними людьми, з правильними і насолоджуйтесь життям навіть в умовах війни. Тому що що робите? Та й притягуєте. Слава Україні, смерть ворогам. А, ну, ще руни ось, дивіться, посунув. Давайте подивимося, що дає співчуття. Можемо так запитати в самих рун, щоб нам простір через руни, як ключі, показав зараз, що відбувається з людиною, яка співчуває. Давайте той, хто ось цей. Тобто, хто позитивний і підключається до негативного. Що відбувається з цією людиною? Тим, хто співчуває. Ну, змінюється енергополе, відбувається робота. Давайте уточнимо. Тобто, йде рух оболонки. Те, що я казав. Ну, тут одал як оболонка, оця сфера захищена. В ній відбувається дорога, тобто прокладається шлях. Ну, це і так зрозуміло, і відбувається якась передача ресурсу. Але давайте уточнимо, все-таки позитивна чи негативна передача ресурсу відбувається з тим, хто співчуває. Ну, він віддає силу. Ось, яка передача ресурсу, він віддає силу, тобто віддає свою енергію. А що це принесе в подальшому, цей алгоритм віддачі енергії? Оце порайдо свого енергококона Адалу, коли йде робота по віддачі уруза сили. Що людина в подальшому при коннекті до цього негативного джерела страждань, що вона отримає, співчуваючи? Дивимося. Так. Отримує хворобу, бачите. Тобто радість силу віддає, а в фіналі отримує кано. Тобто виразку. Ну, по суті, життя віддає, скажімо так. Ну, це дійсно нормально, тому що коли людина віддає енергію кано, енергію життя, то відбувається ресурс. Ну, хвороба виникає, тому що зменшення енергетики позитивної, плюсової притягує мінусове. Ну, відповідно, перетягується. І давайте запитаємо, що відбувається з людиною, яка от страждалась, яка робить скид. Тобто скидає через співчуття негатив, що відбувається з цією людиною. Що вона після такого ритуалу співчуття, оцей страждалець, що отримує. Ну, ось так вони, в принципі, випали. В кокон порчу він підзарядить силою. Знову ж таки, бачите, від одного райдо відтікає енергія, а оцей енергококон порчений буде заряджатися силою. Ось. Тобто один втрачає силу, інший віддає. І ви повинні розуміти, що віддавати свою силу тому, хто заслужив свої страждання,
то це неправильно, тому що кожен повинен мати те, що на що він заслуговує. І кожен так і буде мати. Навіть знання, те, що там кажуть, відуючі мають віддавати комусь безкоштовно. Це дар, це не дар. Це напрацювання, які передаються, особисто душа переносить і передаються по роду. І я чи хтось інший відуючий не зобов'язаний нікому на халяву віддавати. Те, що роди більшості згубили, розгубили, роздарили, занесли в релігії, віддали, відріклися, перебуваючи в релігії від знань, то це проблеми кожного, індивідуальні. Розумієте? Кожен несе наслідки, знову ж таки. Не маєте знань, тому що ви їх втратили. Аби знання були по дефолту в кожного. Вони були однакові у всіх. Чому у вас їх немає, то це питання до вас, а не до мене, до ваших батьків, до вашої душі, чому вона заблокована і цього всього не відчуває. Я маю. Хочете багато цікавого? Взаємодія. Має бути взаємообмін. Знову ж таки, переливається. Один віддає урус силу. Я, наприклад, не урус даю, а ансуз текстові знання. Ансуз манас навчає. Має бути якийсь рух фео. Це взаєморесурс фео. Взаємообмін ресурсу взаємний. Хочете більше? Знань маю дуже багато. Дуже багато, дуже цікаво. Рухаємося далі. Слава Україні! Смерть ворогам!